Мої вітання. Кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події середи 6 травня. В студії Оксана Стравнова, сурдопереклад Аліни Краєвської. У хворої на коронавірус жінки зі Скадовського району ПЛР-тест робили у Каховці, тому він не одразу з'явився у статистиці. Про це на брифінгу повідомив заступник голови облдержадміністрації Вадим Чабан. Хвора перебувала в Каховці під час спалаху родичів. 3 травня, як і під оточення, її було обстежено, але рідні, не дочекавшись результатів аналізу, перевезли її до місця постійного перебування в Скадовський район. Після отримання інформації, що жінка хвора на ковід, було встановлено фактичне місце перебування. Зараз цей населений пункт, в'їзд в нього обмежений, проводяться заходи з вивчення і підоточення і відбору проб. Медики спробують вмовити родину з Дніпрян, яка відмовляється здати аналіз на COVID-19. Про це розказала Ліна Бондарєва, заступниця директора обласного департаменту здоров'я. Ми все-таки за мирний сценарій, і ми не залишаємо надії, і працюють і наші, по-перше, лікарі з приватного центру «Богдан», які безпосередньо спостерігають цю родину, і лікарі комунальних закладів міста Нової Каховки, для того, щоб ми все-таки переконали сім'ю, адже на сьогоднішній день ми протестуємо тих діток з сім'ї, у яких було виявлено COVID, і у разі негативних результатів ми знімемо спостереження за сім'єю, і, власне кажучи, сім'я буде спокійна і вільна в своєму пересуванні, і ми будемо спокійні за те, що ми перестали спостерігати вже у тому випадку, коли ми чітко впевнені, що родина здорова. Нагадаємо, станом на 15 годину 6 травня на Херсонщині підтверджено 143 випадки коронавірусної інфекції, з них 62 людини одужало, 2 випадки виявились летальними. Загалом в Україні 13 184 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 327 летальних, 2097 пацієнтів одужало. За добу зафіксовано 487 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Захисні маски, щитки, температурний скринінг, дезінфекція кожні 3 години. Таких умов мають дотримуватися відвідувачі та продавці на ринках під час карантину. Чи так це у Херсоні, дізнавались кореспонденти Суспільного. Зараз про це коротко. Щоб зайти на ринок, потрібно бути в масці і обов'язково пройти температурний скринінг. Я тільки другий день стою на цьому. Я сьогодні лише другий день стою на цьому пістолеті. Я був у неділю. У неділю було людей мало. Ось сьогодні було 36,6. 36,9 було. Найвище. Більше не було. Це центральний ринок у Херсоні. Продавці тут у захисних щитках, масках. Говорять, відкриттю ринку зраділи. Робота у нових умовах їх цілком влаштовує. Добре, ви знаєте, ми з таким піднятим настроєнням, що ми вийшли на роботу, що ми почали обслужувати 120 гривень за кіло, що ми почали працювати для наших покупців, і ми задоволені. Я вам кажу, я йду на роботу як на праздник, а деколи таке в себе не чувствував. Покупці є у павільйоні і в овочевих рядах. Розповідають, за чим прийшли на ринок. Зараз взяв пряності, зараз ще зелень, овочі. Огурці, редиску. Директор ринку Олександр Самойленко розповідає, що з перших днів роботи у карантині вийшло 250 підприємців. Сьогодні їх вже 400. Ми вже маємо досить певні запаси продукції, які пропонуються нашим покупцям. Якщо порахувати, скільки людей проходить за день через ринок, ну, напевно, це буде десь близько там 5 тисяч людей. П'ятнадцять продуктових наборів, одяг та прикраси сьогодні привезли в херсонські родини, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Це третя акція допомоги учасникам проєкту «Краса без обмежень». Зараз про це коротко. Це не тільки потрібно тим людям, яким ми допомагаємо, а ще й потрібно тим, хто всю допомогу до цієї допомоги доєднується. Тому що, знаєте, все більше і більше людей, які
висловлюють самі бажання нам допомагати. Не тільки оці дітки отримують цю допомогу, які в нашому проєкті стільки зробили і працювали, але і ще ті категорії, які, ну як то кажуть, знаєте, зараз не охоплені, тому що це випускники Олешківського дитячого будинку. Зять Валентини Лазаревої – випускник Олешківської школи-інтернату. Зараз він із дружиною на заробітках, бабуся вдома доглядає за онукою. Спасибо організації «Булки» Віктора за те, що не забувають таких, як ми, за те, що не забувають випускників інтерната Цюрюпінського, що молодці, що вони допомагають хлопцям, не залишають один на один з нуждами своїми. І в даний момент такий тяжкий час, який зараз тяжкий час, не допомагають. Денис Сиров – учень навчально-виховного комплексу номер 48. Хлопець на індивідуальному навчанні. Його сестра Вікторія розказує, живуть разом, наразі, говорить жінка, дуже важко. Цього разу до допомоги родинам долучились патрульні. Управління патрульної поліції в Херсонській області завжди долучається до акції «Добра». У нас була раніше акція «Турботова скринька турботи». І сьогодні ми долучилися до акції «Краса без обмежень», тому що нам дуже болить саме за дітей, дітей з інвалідністю, дітей, які потрапили в складні життєві обставини. І саме сьогодні все управління прийняло участь, хто чим допомагав, хто продуктами, хто цукерками, хто крупами, хто одягом. Наталя Жидельова сама виховує доньку-першокласницю. Під час карантину, говорить жінка, лишилась без роботи, тому така допомога для родини на часі. Безробітні, все закрили на карантин і вважаю, вже скільки сидимо вдома. Це якраз те, що нам потрібно зараз, в даний момент. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт Суспільне медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19:00.